8 квітня у Чернігові день жалоби. Місто прощатиметься зі своїм земляком Володимиром Шпаком, який загинув під час обстрілу позицій Збройних сил України на Східному фронті. 6 квітня 2021 року в Авдіївському промзоні загинув командир протитанкового взводу 13-го окремого мотопіхотного батальйону 58-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Міговського старший лейтенант Володимир Шпак. Без сина та брата залишились рідні та близькі, друзі, військовослужбовці військ оперативного командування «Північ» Збройних сил України дуже поважали цього хлопця за його професійність. Йому було 37. Закінчив Чернігівський державний інститут економіки. До війська пішов добровольцем. Прощатися з Володимиром Шпаком будуть 8 квітня о 10 ранку у Катерининській церкві. Поховають героя на кладовищі в Яцево. На знак скорботи за загиблим у Чернігові приспустять на будівлях прапори України. У цей день не має звучати розважальна музика. Ще одна трагічна новина 6 квітня прийшла на Чернігівщину. Внаслідок підриву отримав поранення несумісні з життям і Максим Стеблянко. 23-річний солдат механізованого батальйону 1-ї окремої танкової сіверської бригади, яка базується у Гончарівському. Хлопець народився у Лебединському районі Сумської області. Там і відбудеться церемонія прощання з героєм.